зараз в пана Азарова є новий план. Новий план, який пов'язаний з державними замовленнями. Виникає питання, у кого ці державні замовлення будуть? На які підприємства вони будуть направлятися? На підприємства, які належать зараз фінансово-промисловим групам. А в дійсності рецепт економік, які були на пострадянському просторі, чи ми кажемо про Східну Європу, про ті країни, які піднялися, вони піднімалися на середньому і малому бізнесі. І дійсно рецепт тут в ліберальній економіці і в стимулюванні саме малого бізнесу. Тому що Азарова пропонує ліберальне стимулювання малого бізнесу? Тому питання, що пан Азаров зовсім його... має бути рецепт. Це я пропоную рецепт від опозиції. Ліберальна економіка.